Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Тут зараз могла би саундтреком звучати пісня, а вже осінь прийшла у мій сад, тому що саме осінь натхнула мене нарешті вибратись в торговий центр. Я зараз у форумі, той що форум Гданськ. Хочу прогулятись по магазинах і подивитись, що там з'явилось нового цікавого в осінніх колекціях. Зараз я сижу якраз під Масімо Дутті, планую зайти спершу туди. Правда, зазвичай там мало що я знаходжу, тому що все, що мені подобається, на мене завелике. У мене розмір XS, а XS в Масімо зазвичай трохи такий оверсайз на мене. Я вже в примірочні. Ось тут я дібрала собі кілька светриків і курточок. Зараз буду приміряти і почну ось такого светрика кардигана. Ось так він виглядає. До речі, мені подобається і тканина дуже приємна. Такий дещо вільний фасончик. Покажу, як виглядає. Розстібнутий. Ось так. Знаю, що в цьому році дуже популярні ось такі різні бомбери. І в Масімо теж їх багато. Такий прикольний, до речі. Це розмір S на мені. Тут такі застібки. Застібаються, до речі, легко і розкидаються теж. І тут, до речі, 70% вовна вже. Такий приємний. Цей теж такий дуже красивий, вкорочений, з такими гудзичками, двома кишеньками. Він такого темно-синього з чорним кольору. І, якщо чесно, дуже красивий, такий елегантний. Мені прям сподобався. Ще покажу гудзички. І колір, так здається, видно навіть. Тут був розмір S і теж в складі має 36% вовни. А це ще один такий елегантний, вкорочений красунчик, светрик. Мені прям дуже подобаються ці кишеньки такі. І такий суперприємний матеріал. І хочеться себе обіймати. Ще одна знахідка з вітрини, такий подовжений жакет. Я, до речі, взяла розмір 38. Найменший тут починається 34, 36, 38. От, бо мені так виглядало, що цей буде окей. Хотілося такий трішки вільніший. Покажу ще гудзички. Така цупка тканина, гарно тримає форму. Взяла ще ось таку безрукавочку приміряти, і ніби вона гарно, стильно виглядає. Але в мене якась нелюбов до безрукавок. Може це щось із дитинства, коли мама заставляла їх одягати? Не знаю. Безрукавочка була все-таки в XS, і це 100% бавовна. Побачила ще ось таку красиву шоколадну шкірянку, але під цю безрукавку точно треба на розмір більшу, бо відчуваю, ось тут так стягую трішки. Але мені лініти міняти розмір. Колір дуже красивий. Так, тут є кишені, ось такі заховані. Тут ще ось така кишенька маленька, і ще одна. Тут 100% овеча шкіра, але я б радила брати розмір на розмір більший. Тобто я б собі взяла розмір M. Ще один вкорочений светрик, цього разу вже в світлому кольорі. Але, якщо чесно, мені ось тут рукавчик якийсь дивний, такий трішки як розширений. І коли руку ось так опускає, тут підтискає, він такий досить грубий через це, мабуть, що тут збирається забагато тканини. Ну, такий милий, няшненький, така овечка. Тут знов в складі вовна і альпака. Я, до речі, маю до альпаки якусь таємну любов. І відклала ще такі дві курточки, ось ця більш такий легший варіант. Хоч тут наповнення. Пух 80% качений. Ось такі тут ще кишеньки.
то вона не геть така коротка, трішки легко подовжена. Ось так виглядає капюшон. Мені подобається, що він тут такий вільний, а не десь так обтискає голову. Якщо її розстебнути, то ось так виглядає. Це був розмір М, її, в принципі, можна брати так, такий розмір, як носити. А ось це другий варіант, така вже більша, тепліша. Теж кишеньки. Тут можна розстібнути по боках з обох сторін. Капюшон, до речі, більш такого золотого кольору. Можна його зняти собі. Це розмір. Зараз глянемо. Розмір S і теж пух з білої качки. Але, якщо чесно, мені хочеться, напевно, тут XS, бо вона така досить велика, сюди можна спокійно запхати два светри. Біля входу в магазин мене спокусила ось така яскраво синя вітрівка. Я не змогла пройти мимо. Такий ведметик. Люблю ці тенісні спіднички, але ой, що з ними, біда з розмірами. Вона красива, тут всередині ось такі шортики, щоб було зручно. Тут кишенька, і тут теж є кишенька, але розмір S мені великий в талії. А якщо візьму XS, він буде ось тут перетискати ноги. Тому без примірки не рекомендую їх замовляти. Кажу чесно, я не знаю, як це носити, але дуже хотіла приміряти. Бо це така спідниця, яка закінчується там саме, де і сідниці. Для дуже сміливих дівчат. До речі, ось що, дуже красиві колекції класичного звичайного одягу. Не лише спортивний, хоча спортивний, до речі, мені не весь подобається по якості. Цей светрик такий. Теж гарний. Взяла ще ось такий светр гольф. Він дуже м'якесенький. Рукавчик тут ось так. Тут подовжений ззаду. Так, цей костюм з такої плащовки. Колір дуже красивий, але це щось таке на дуже молодіжному. З плюсів ці штани тут стягуються і гарно сідають на талії. Ось такі широкі. Я б хотіла побачити вираз обличчя мого хлопця, якщо б я так вийшла одягнена. Штани S мені добрі. По стилю це, звісно, не моє, але загалом прикольні. Тут такі от ще кишеньки, а курточку я брала XS. А ось цей костюмчик вже зовсім інша справа. Я б його носила і просто вдома такий домашній, і в принципі можна вийти кудись. М'якенький. Єдине, що довжина штанів дивна. Це розмір S, а це XS. Але він такий м'якенький, приємний. Я б сказала, що штани, напевно, ні, через те, що довжина така собі. А от ковтинку сміливо можна брати. Ще один костюмчик, тут вже є кишені. Зав'язується, штани вже подовжені кращі, але знизу ось такий манжет. І тут светрик з капюшоном. Капюшон виглядає. Ну, так собі. Тут досить вузько. Так, коли одягаєш, треба головою трохи попрацювати. Ось така полосочка. А ця ковтина – це моє відкриття і любов. Окрім кольору, вона така тепла, що я коли її зняла, мені ще хвилин 15 було гаряче.
Ось тут на вітрині є ще в такому бежевому, правда, тут мигає світло, а ось синя. Дуже гарна модель штанів з таким ось якби вивернутим поясом. Але це найменший розмір, і вони ось так з мене спадають. Спідничка такого красивого світлого голубого кольору. Він віддає таким трішки темнішим на фото зараз під світлом. Я б сказала, що це таке. Спідниця в стилі Софії Галицької. Хто зі Львова, той може зрозуміти, про що я. До речі, розмір всім добре. На талії все гарно. Ось тут у нас так іде. Це 34-й найменший розмір. Тканина насправді дуже така добротна, тверда. О, а ці штани трохи краще. Вони такі широкі. Тут такі от накладні кишені, і тут теж кишені. А ззаду резинка, і ось тут ще так стягується. Це теж 34-й розмір, до речі. Светрик дуже красивий, ось такі тут ромби. На спині теж гарне поєднання кольорів. А оце якась така кусюча вовна, що мені вже його хочеться зняти з себе. Але гарний. Теж такий класний светр, вкорочений, ось так рукавчик іде з манжетом, такий комірчик, приємний і дуже красивий. Цей сірий, до речі, такий цікавий в стилі а-ля пончо, ось тут він такими полосками. Тут такі плетіння і такі френзлі. Одягати треба обережно, бо воно тут все зачіпається. Але сюди би хотілося якісь такі прямніші штани. А цей костюмчик, вау, спідничка сіла ідеально. Тут вона така трішки якби стрейчева, тягнеться. Ось такий вкорочений піджачок. Якщо б я частіше ходила кудись в офіс чи щось таке, то можна було б так одягатись. На вішаку це виглядало гарно. Не знаю, це найменший розмір, воно ні не сидить в талії, ні не опускається достатньо на стегна. Тут ще відкладка. А це щось типу таких модних домашньо-вуличних костюмів. Там ще був такий топик, теж з такої м'якої тканини. Ось так вона сідає. Гарно по фігурі розмір сідає. В принципі, можна ходити вдома, бо для виходу на вулицю це трохи не моє. Люблю ще заходити в Азер Сторіс. Його відкрила для мене моя подруга Мар'яна. Привіт, Мар'яна. Там інколи бувають красиві сукні і светри. А сьогодні щось таке вау-вау-вау. Що це? Якийсь такий циганське весілля. Ми якраз плануємо на концерт Black Coffee на Кіпа Нікіти. Я побачила ідеальний костюм. Ось така сукня. А тут якийсь фіолетовий настрій.
красиві шапки, до речі. Ось тут такі фіолетовенькі. А на горі ще є ось такі темно-блакитні шапочки і ось такі величезні теплі шарфики. Красивий дуже колір. І ще, до речі, тут красива біжутерія. Тут різні такі браслетики, сережки. І ще я в них постійно бачу ось такі маленькі гаманці. Альвізи в різних кольорах шкіри. Поки я одягала цей комбінезон, я думала, що комбінезони виглядають зазвичай так, наче це автомеханік. Але забираю свої слова назад. Це виглядає дуже навіть стильно. Цей насичений фіолетовий колір, цупкий вельвет, мені подобається. Але будь-який комбінезон має свій мінус. Просто уявіть, як в ньому входити в туалет. Це все знімати кожного разу. А цю сукню я недооцінила. Вона виглядала так собі на вішаку. Коли я її одягнула, вона дуже гарно сидить по фігурі. Тут така от легкопрозора тканина, але ще підкладка така, як сукня комбінація. Ще одна в такому самому фасоні, але я трохи заплуталась в цій підкладці сукні, тому тут воно трішки позбиралось. Теж гарно сідає по фігурі, тільки така темніша, чорна з таким коричнево-бежевим. Гарні кольори цього светрика, такі темно-сині полосочки. Але він такий кусючий, так тут гризе, що все, я його вже хочу знімати, бо мені здається, що в мене вже червона шия. Так, була ось така довга спідничка з люрексом, срібна. Ззаду вона має розріз, але я переборщила, взяла S-очку, бо зазвичай в мене не з S, і вона мені трохи завелика. Треба було XS брати. Були ось такі красиві ліні штани, колір зелений, він такий насичений, трав'яний. Камера зараз погано передає через світло. Штанки йдуть такі прямі, трішки розширені. Сюди б ще якийсь поясок і буде ідеально триматись. Ще до них є там жакет, але я його не брала. Ось така футболочка з комірчиком, з вирізом. Тут такий темно-синій. Ставочки, полосочки, як то модно зараз було би говорити в стилі old money. До речі, досить гарна і приємна тканина. Так, я люблю такі от трикотажні сукні. Ця, до речі, ще з ось таким рукавчиком, але я ненавиджу ось такий виріз. Вони зазвичай гарно сідають по фігурі, тут красивий колір, ще такий виріз. А ось і Зара на горизонті, швидко глянемо, що там. Але, якщо чесно, у мене вже немає бажання щось міряти, знімати з себе і одягати. Та, якщо чесно, останнім часом в Зарі був такий собі асортимент. Не повірите, заходжу і одразу. Дуже красивий светрик, ось такий скорочений, з гудзичками, в білому кольорі, таким ніжному молочному. Вау. Так, давайте глянемо, скільки він коштує. Так, 30 євро. Є ще такий, ніби рожевого кольору, без гудзичків. Схожа тканина, 200 злотих, теж такий короткий. Побачила ось таку з перлинок сумочку. Такою середньої довжини ручкою. Дуже гарно, напевно, до якоїсь вечірньої сукні.
Давайте глянемо, скільки вона коштує. 30 євро. Мушу погодити, що сьогодні на диво в Зарі навіть гарний асортимент. Ось така шовкова спідничка золотиста. І ось така футболка. У мене майка, у мене така і срібна. Коштує 15 євро. Вона, до речі, кусюча, але вона така гарна, що я її постійно ношу. Є дуже красивий шкіряний бомбер. Такий, якби, чорно-сірий колір. По 249 злотих. Тут така кишенька. Що я тільки що побачила? Ось такі срібні джинси. І мені такі терміново треба поміряти, бо вони якраз будуть личити на фестиваль, на концерт Black Coffee. Доведеться ще раз сьогодні роздягнутися. Я ще бачу ось таку курточку теж. Така скорочена, зсередини вона біла. Коштує скільки? 199. Бог мене врятував від такої покупки, бо немає мого розміру. Немає що міряти. А курточку не хочу. Ось ті бомбери теж красиві, такий є бежевий. До речі, підкладка теж гарна. І ще є ось такий сірий. Окей, цей бомбер реально дуже красивий. Зараз ще приміряю бежевий, але я хочу собі точно його взяти. Це розмір S. А так виглядає бежевий, я вже не знаю, який я хочу.